Аварії на кшталт «нас догнав» на київських дорогах – одні з найбільш розповсюджених, особливо в ранкові та вечірні години пік. В аварії, про яку мова далі, теж один водій, поспішаючи проскочити вулицями до початку вечірніх заторів, спровокував масову ДТП, відповідно, і довжелезний затор. На місці працювала наша знімальна група. Подробиці далі. Вечір, година піку столиці. Наша знімальна група працює на бульварі Перова. Тут в ДТП потрапили одразу 4 машини. Одна за одною. Hyundai, Lada, Mazda та Deo. Як ви бачите, всі машини рухалися в одному напрямку у бік Троєщини. І тут, на перший погляд, аварія із циклу «зловив гаву». Тобто останній водій у лінійці потрощених автомобілів відволікся, не встиг загальмувати і протаранив машину попереду. З останньою частиною в цій історії все так і є, однак водій не відволікся. Як розповів сам чоловік, він не хотів їхати в тягучці і вирішив змінити смугу. А далі все пішло не так. Во втором хотів перестроїтися в перший, тому що медленно їхалися. А, була якась тянучка, так? Ні, ну тянучки особо не було, просто вони тянулись і влево. Я вирішив вправо уйти в самий. А посмотрел в зеркало, в правом ехала машина. Я резко перестраиваюсь назад во второй, но во втором уже остановились. Далі справа за фізикою. Hyundai на солідній швидкості таранить Ладу. Та відлітає на Мазду попереду, а вже вона чіпляє Deo, що якраз стоїть перед світлофором. Глаза на затилки нет просто. Не могу сказать. Бам-бам-бам і приїхали. Це так емоційно аварію коментував водій Deo. Він та його пасажири не травмувалися, машина ледь побита, тому чоловік навіть посміхався. Водій Мазди куди серйозніший. Пригадує, зупинився на світлофорі, як кажуть більшість випадкових учасників ДТП, нічого не віщувало біди. І тут раптовий удар. Їхав в сторону проспекту Ватутіна, тут красний, тянучка на красному була. У мене система старт-стоп, знаєте, яка глушить двигатель на світофорах, щоб лишнє топливо. У мене вже навіть к тому часу двигатель був виключений. Я просто стояв і чекав, коли поїдемо, і все. Різкі задні удари, я навіть не зрозумів спочатку, як відбувало. Наш репортер продовжував говорити з водієм, розпитував подробиці аварії. І тут водій Мазди сказав те, що наші журналісти на місці ДТП чують дуже рідко. Поліцейським большое спасибо, очень быстро приехали, разобрались. І одразу ж водій нам розповідає про постраждалих в аварії. Виявляється, в Ладі їхала літня жінка, і вона травмувалася. Тут просто була бабушка в машині за нами. Я очень переживаю, щоб з ней все було хорошо. Дуже бледна була, там, я не знаю, 80-90, їй видно стало дуже плохо. Окрім бабусі, в ДТП постраждала ще одна жінка з Лади. Їх обох забрали до лікарні. Більше ніхто в аварії не травмувався. Далі справа за слідчими і суддями. Саме вони мають встановити точні причини ДТП, назвати винуватця і призначити йому покарання. Більше відео про автопригоди та інші надзвичайні події дивіться на офіційному каналі ЧП Інфо в Ютубі.